Сьогодні 10 грудня 2017 року, місто Київ. Зараз ми йдемо в колоні маршу за імпічмент. Ви бачите, яка кількість людей. Збір був в парку Шевченка на 12-ту годину. Зараз наразі колона вирушила в напрямку Хрещатика, Майдану Незалежності. Ви можете, це тільки початок колони. Людей дуже багато. Зараз до нас наближається автомобіль зі звуком. На цьому автомобілі стоять люди з мікрофоном, проголошують різні гасла. І ззаді цього автомобіля вже йде основна колона з українськими прапорами, представники всіх областей України. Почекаємо колону і вже будемо разом з колоною йти і показувати вам, що тут відбувається. Нагадую, що це місто Київ, марш за імпічмент. На жаль, не вдалося в зв'язку з тим, що був поганий інтернет. Ми перейшли на відеозапис, тож, на жаль, не можемо показати вам ці події в прямому ефірі. Зараз на цих кадрах бачите досить потужна, щільна колона з прапорами. Ось ця машина зі звуком, з такою, як би мовити, стеною прямо на криші машини. Марш мільйону! Марш мільйону! І ми приєднуємося до цієї колони. Марш мільйону! Марш мільйон! Марш мільйон! Марш мільйон! Марш мільйон! Як анонсували в парку Шевченко організатори цього маршу, що на Майдані Незалежності буде мітинг і в подальшому люди хочуть піти на провулок Аскольдовий 3А, де знаходиться ІТТ СБУ Києва і Київської області. Тож ми будемо намагатися максимально вам все показати. Україна, вставай! Ніхто б не стріляв би. А час за її вулиці. А він навчили. А, я пошки, давайте к нам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Імпічмент! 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 Імпічмент!
людей дуже багато, багато людей похилого віку, молоді. Також, як бачите, є і зовсім маленькі діти. Давай! Вишу! Вишу! На волю! Вишу! На волю!